9 травня 2013 року в селі Пшеничники Тисменицького району Івано-Франківської області відбулось перепоховання жертв НКВС, що загинули у 39-41 роках. Згідно історичних даних, від рук НКВС загинуло понад 600 осіб. Для вбивства використовувався електричний стілець, а знищували, зокрема, жителів тодішнього Станіслава. Щоб звільнити квартири для радянської влади, розкопки поховань та висновок незалежного судмедексперта засвідчили, що на тілах загиблих немає жодних вогнепальних слідів, і всі вони без одягу. 9 травня прикарпатці скорбили за невинно убієнними. Цього дня ховали останки більше 600 чоловік, жінок і навіть дітей, замордованих НКВДистами. Останки помістили у 20 великих домовин. Місце вибрали попри трасу, всього за 150 метрів, де їх закопали НКВДисти. На панахиді і голці ніде було впасти. Зійшлися ветерани УПА, молодь, півсотні священників, митрополити, владики різних конфесій та еліта Івано-Франківська. Розкопки поховань та висновки незалежного судмедексперта засвідчили, що на тілах загиблих немає жодних вогнепальних слідів, а всі вони без одягу. Серед недбало захоронених на глибині 20-70 сантиметрів людей, кілька десятків дітей і навіть матір із немовлям. Останки залягали на досить невеликій глибині, до пів метра глибини. Більшість останків взагалі знаходилися на глибині 30 сантиметрів. Серед загиблих є велика кількість дітей. Загальне число знайдених людей – 623 особи, з них 82 дітей. Зокрема, є більше десятка маленьких дітей майже грудного віку або таких, які могли ще знаходитися в утробі ями. І це є певного роду Боже провидіння, що ці їхні такі невеличкі тоненькі кісточки збереглися протягом десятиліть, тому що, як правило, вони розкладаються в землі, особливо на такій невеликій глибині, досить швидко.